на рахунок старост, структури і так далі. Значить, я хочу, щоб почули всі депутати. Я пробував знайти порозуміння з керівниками фракції більше 2 місяців. На жаль, все до різних причин, які я не хочу зараз озвучувати. Такого порозуміння з керівниками фракції знайти неможливо. Тому давайте зробимо такий формат. Я запрошую всіх депутатів до того. Найближчим часом до кожного з вас передзвонять. Ми узгодимо, напевно, день, коли ми зробимо збори депутатів. Також ми запровадимо практику, яка була колись, раніше, я пам'ятаю, в районній раді, колись міські проведення чи клубу депутата, чи дня депутата. Бо мені здається, що керівники фракцій, деякі керівники фракцій відстоюють якісь інтереси, які не дають нам можливості знайти порозуміння, в тому числі по старостах і по структурі. Тому я хочу спілкуватися з усіма депутатами, без виключення, а не з керівниками фракції. Тому в найближчому часі воно вирішиться, Сергій Іванович, в діалозі з усіма депутатами, а не тільки з керівниками фракції. Оце моя відповідь. І логіка підказує, так, і правильно було, що та організація, в якої на утримання ця дорога, відповідно і повинна забезпечувати належне утримання узбіч, в тому числі, якщо вони там заростають кущами, комишами і іншими речами. Значить, Андрій Оресторович, давайте ми спільно підготуємо його старт. Можливо, навіть і поїдемо, щоб це питання ще раз підняти, бо депутати піднімають, немає там, я так розумію, землекористувачів та землі комунальної власності. Хтось це має робити. Власне, я вважаю, і так вважаю підказую, що це має робити організація, яка утримує цю дорогу, і яка бере гроші за утримання цієї дороги. Шановні колеги, у нас в регламенті пише, що так чи інакше розглядається питання різне до 1 години, чи на початку, чи в кінці. Зараз пише в кінці, ми перенесли на початку і розглядали там до 14 години з перерву. Ми можемо так кожного разу розглядати, але ефективність нашої роботи буде, м'яко кажучи, не дуже. Тому я вважаю, що якщо є потреба, якщо є нагальні питання, то на будь-якій сесії, от як сьогодні, депутат вносить пропозицію розглянути першим, нема проблем розглянути його першим. Взагалі нема проблем. Чуєте? Вносити це в регламент, щоб обов'язково розглядати першим, потреби взагалі не бачити. Можливо, іноді будуть такі випадки, що треба розглянути першим, так внести пропозицію, проголосували і розглядаємо першим. Чому це писати зараз у регламент? Я не бачу. Наступне. Щодо проєктів рішень за 2 дні в електронному вигляді, немає ніяких, в принципі, застережень, окрім того, що буде навантаження на дівчат, а також, якщо ті ініціатори розгляду питань на комісію, скажімо, не подадуть до виконавчого апарату, що робити. Потім скажуть, не виконуємо регламент. Власне, засідання комісії для того і є, аби не перед комісіями ночами ви розглядали питання, а власне на комісії розглянули. На комісії задали запитання доповідачу, обговорили з членами комісії, обговорили з фахівцями, які доповідають, а вже на сесію йшли підготовлені. Сенсу не бачу я в цьому, насправді. До аргументації, яка була обновлена. І третє, щодо регламенту виконавчого комітету. Рада собі приймає регламент, виконавчий комітет прийняє регламент. Він ще затверджений минулим головою і минулим виконавчим комітетом. Та його ніхто не збирається навіть міняти. Нормально вони працювали багато років ефективно і нормально. І зараз я не бачу проблем в роботі виконавчого комітету. Я думаю, що тут є якісь підводні камені, які поки що мені невідомі.